Викрадення немовляти на Київщині. Поліцейські з'ясовують, хто і навіщо це скоїв. Спалах дифтерії в Ужгороді. Недугу діагностували у студентів-іноземців. Фургон смерті. Поліція Британії знайшла в причепі фури 39 трупів. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олександр Васильченко. На фронті чергове загострення. Один український військовий загинув, троє поранені. Минулої доби бойовики 24 рази порушили режим тиші. Напруження на лінію розмежування не спадає. Від початку доби вже зафіксовано 9 ворожих атак. Вночі окупанти ударили з гармат 122-го калібру по захисниках Водяного у Приазов'ї. Гаряче було і поблизу Пісків, Пищевика та Павлополя на Донецькому напрямку, а також неподалік Луганського та Зайцевого на Луганщині. Під ворожим вогнем опинилися наші опорні пункти на Світлодарській дузі. Там побував Руслан Сміщук. Це передові позиції на Світлодарській дузі поблизу непідконтрольного Дебальцевого. Вдень тут порівняно тихо. Небезпечно стає після заходу сонця. Все починається десь з 20-ї години. Йде обстріл з кулемета, потім з АГС-а пропрацюють, СПГ, ВОГ-25 летить, ну і снайпера працюють, також ДРГ, ну, тобто цілий набор. Супротивник тут, розповідають бійці, надто підступний. Часто вдається до відтяжних атак, щоб потім зненацька завдати потужний вогневий удар. Розказують, що там лохи, шахтери. Ні, там нормальні хлопці, вони знають тактику дій, вони чітко працюють. Стріляють вони інколи взагалі, Бог знає куди, інколи стріляють. Це такий, як обманний маневр для того, щоб витягнути нас на вогонь. От. Ми намагаємося на це не вестися. Крім того, періодично бойовики влаштовують провокації для камери, розповідають нацгвардійці. То зав'яжуть бій, коли в них на позиціях пропагандисти, то влаштують підпал. На одній з їхніх позицій просто спалахнув дім серед ночі. От, там пару вистрілів патронів, вони дали невелику чергу, те все засняли дуже красиво на камеру, потім записали якусь аудіозапись про те, що там горіла якась жіночка, вона була сліпа, її спасав якийсь там, така плачевна історія, значить він там сусід якийсь, ну які сусіди, якщо це сіра зона. Ну а поки є вільна хвилина, нацгвардійці посилюють оборону та готуються до холодів. Оборону тут тримати доведеться ще довго. Характер у них є. Але ми теж з характером показуємо свої зуби. Назад виступати у нас хлопці не будуть. Зразу кажу, хлопці настроєні тільки на перемогу. Земля наша. З Донеччини Руслан Сміщук, Богдан Саврудський та Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Нормандський формат є головним важливим для припинення агресії проти України. Такої згоди дійшли Володимир Зеленський та президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер. Глави держави провели коротку зустріч у Японії і погодили перемови лідерів четвірки мають відбутися якнайшвидше, повідомляє прес-служба президента України. Володимир Зеленський наголосив, що офіційний Київ виконав свою частину для відновлення роботи в нормандському форматі. Станіслав Асаєв не є шпигуном чи екстремістом. Його слід негайно звільнити. Міжнародний комітет захисту журналістів засудив вирок так званого суду самопроголошеної ДНР, який винесли кореспондентові Радіо Свобода. Координатор Гульноза Саїд заявила, він унікально розповідав про життя простих людей у зоні підконтрольної професії. Проросійськими сепаратистами. Йому треба дозволити повернутися на підконтрольну Києву територію. Нагадаю, 22 жовтня бойовики оголосили про засудження Асаєва до 15 років колонії суворого режиму. Його звинуватили у створенні екстремістської організації та шпигунстві на користь України. Необережне поводження зі зброєю поліція розглядає як основну версію вибуху гранати в середмісті столиці. Інцидент трапився напередодні ввечері. Загинули дві людини. За даними ЗМІ, один із них – ветеран АТО Віктор Дігтярьов за позивним «Сенсей». Другий – охоронець офісу на вулиці Пушкінській Михайло Микитин. Також постраждала дівчина-перехожа. Як розповідають очевидці, чоловіки сиділи на сходах біля будівлі. Один з них тримав у руках гранату, яка і здетонувала. Правоохоронці досліджують відео з камер спостереження на місці події. Знайдено осколки боєприпасу, повідомили в Нацполіції.
Рух Варшавською трасою відновили. Відночі вона була заблокована. Міжнародну магістраль Київ-Коваль-Ягудин перекрили неподалік села Масевичі на Рівненщині. Напередодні там зіткнулися дві вантажівки. Одна з них вискочила на зустрічну смугу і таранила ваговоз. Далі вилетіла на узбіччя. Водій помер на місці. Кермувальник іншої машини не постраждав. З розтрощеного причепа повилітали коробки з кукурудзяними паличками. Вони загородили дорогу. Поліцію, кажуть, були змушені тимчасово перекрити міжнародну трасу не лише через ДТП, а й через густий туман. Спалах дифтерії в Ужгороді. Недугу діагностували вже у 15 студентів-іноземців медфаку місцевого вишу. В одного з інфікованих важка форма хвороби. Медики оцінюють їхній стан як задовільний, але кажуть, сам факт, що це дифтерія, вже насторожує. Більше про ситуацію розкажуть наші кореспонденти. Біль у горлі, набряк, сірий наліт на мигдалинах, висока температура, загальна слабкість. Із такими симптомами від початку тижня звертаються до медиків студенти в Ужгороді. У 15 студентів-іноземців діагностували дифтерію і офіційно заявили – в місті спалах хвороби. Ми провели консилярний огляд цих хворих і все-таки ми виставили діагноз дифтерія. Ми сьогодні вже написали звернення до Міністерства охорони здоров'я. Ну і крім того, будемо звертатися в телефонному режимі і почуємо, що нам обіцяють. Усіх хворих наразі ушпиталили до обласної інфекційної лікарні. Токсигенний штам недуги, гостру форму, виявили тільки в одного. Медики проводять додаткове обстеження. Перевіряють усіх, хто контактував з хворими. В університеті створили протиепідемічну комісію. На даний момент уже ми рекомендуємо студентам, викладачам, співробітникам нашого університету проходити вакцинацію. Медичний факультет номер 2, стоматологічний факультет. Це студенти, які безпосередньо контактували з особами, серед яких виявили перші випадки дифтерії, вони будуть у зоні безпосередньо пильної уваги. Наразі в області лише 8 доз спеціальної сироватки, яка лікує гостру форму недуги. Лікарі звернулися в Міністерство охорони здоров'я за додатковими препаратами. В МОЗі поки що мовчать. Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання дихальних шляхів, яке може призвести до задухи. Передається повітряно-крапельним шляхом. За даними обласного управління охорони здоров'я, щеплення від дифтерії має менш ніж половина закарпатців. Нині всі медзаклади області забезпечені вакциною. Утім, перед щепленням важливо пройти обстеження в сімейного лікаря. Протипоказами до щеплення є підвищення температури тіла, загострення хронічних захворювань, якісь виражені алергічні реакції. Єдиним способом захисту від дифтерії, нагадують медики, є вакцинація. Щеплення потрібно робити кожні 10 років. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. У столиці по гарячих слідах затримали зловмисників, які викрали під Києвом тримісячне немовля. Як повідомляють у поліції, однока мати напередодні познайомилася з волонтерами, які запропонували їй обміняти дитячі речі. Нічого не підозрюючи, жінка дала потримати сина псевдоволонтерці. Та схопила немовля і кинулася втікати. У регіоні оголосили план прихоплення і таки затримали підозрюваних разом з дитиною. Наразі у поліції з'ясовують причини злочину. Наразі відомо, що встановили цю жінку, затримали цю жінку поліцейські, знайшли дитину. Жінка каже, що це її дитина. Ми веземо зараз туди маму, щоб вона впізнала свою дитину. І далі будемо проводити слідчі дії. Чому так трапилось? Що спонукало цю жінку забрати дитину? На Дніпропетровщині в лісосмузі знайшли дворічного хлопчика. Роман зник з дому напередодні ввечері. Понад 10 годин Солонянський район прочісували поліцейські, кінологи, військові, волонтери та місцеві жителі. Пошуки дали результати лише вранці. Дитину знайшли у балці неподалік водойми. Хлопчик тремтів, адже був без верхнього одягу. Його ушпиталили до обласної дитячої лікарні. Зараз він у реанімації. Медики кажуть, стан тяжкий. Хлопчик зазнав сильного переохолодження. Як дитина опинилася в лісосмузі, з'ясовують слідчі. Жизни ребенка ничто не угрожает, хотя при поступлении температура ребенка была 34 градуса. Ни синяков, ни травм, ни видимых повреждений у ребенка нету, но там он, конечно же, напуган.
Злочинну групу, яка переправляла мігрантів і наркотики до ЄС, викрили на Херсонщині. Операцію провели спільно працівники управління Нацполіції, Автономної Республіки Крим та прикордонної служби. Відомо, що бандити підшукували потенційних жертв серед людей з фінансовими труднощами та втягували їх у протиправну діяльність. Також самостійно будували яхти і виготовляли на них фальшиві документи. Ділків затримали, коли ті з двома завербованими українцями виходили в море в одному з портів України. Прямував водами Чорного моря до Республіки Туреччини з метою погрузки нелегальних мігрантів та подальшого їх переправлення до країн Європейського Союзу. За результатами проведення обшуків виявлено та вилучено речі, документи, які підтверджують їх участь у злочинній діяльності, а також наркотичні засоби. Гроші в обмін на дізнання. Дональд Трамп хотів від Володимира Зеленського публічної заяви про намір розслідувати справу щодо компанії «Бурізма», в якій працював син колишнього віце-президента США Джо Байдена. Через це очільник Сполучених Штатів притримав військову допомогу Києву. Таке засвідчив повірений у справах США в Україні Вільям Тейлор. За його словами, американський посол в Євросоюзі Гордон Сонленд, який тісно спілкувався з Трампом, нібито зауважив, цитую, «Все залежить від заяви Зеленського. Білий дім з реакцією на покази Тейлора не забарився. Прес-секретар американського гаранта заявила, що президент не зробив нічого протиправного і жодних пропозицій на кшталт послуга за послугу з його боку не було». Ситуація в Сирії, звідки США збирають війська, у центрі уваги світових ЗМІ та світових політиків. Чому Трамп вважає такий розвиток подій доброю новиною, які загрози бачить тепер Держдеп і що заявляють у НАТО? Дмитро Анопченко збирав усі думки. Північ Сирії. Саме тут, біля свого кордону, Туреччина створює так званий пояс безпеки. По суті, 30-кілометрову зону, з якої витіснили підрозділи місцевих курдів. Їм дали 150 годин, щоб покинути територію. І саме тут розмістять сирійських біженців, які шукали притулку на турецькій території. Це домовленість Анкари та Москви, а американські війська відводять. Кілька днів тому сили, очолювані штатами міжнародної коаліції, ліквідували свою базу поблизу Алеппо, залишили кілька ключових сирійських міст, які контролювали, і перетнули кордон, рухаючись в бік Іраку. Дональд Трамп вважає все це добрими новинами. Добрі новини, схоже, надходять щодо Туреччини, Сирії та Близького Сходу. Надалі чекаємо нових повідомлень. Написав президент, не уточнивши, які саме події він має на увазі і чого очікує. Відомо лише, що міністр оборони США Марк Еспер з неоголошеним візитом прибув до Багдада. Проводить там перемовини із місцевими силовиками та урядовцями, обговорюючи передислокацію військ. Домовився, що країна дозволить воякам, яких він відкликає із Сирії, перечекати в Іраку місяць, а потім їх заберуть додому. Схоже, саме це Дональд Трамп і його команда і вважають доброю новиною. Повернення американських солдатів додому – це те, що нинішній глава держави обіцяв своїм виборцям, ще коли був кандидатом. Втім, в тому, що сирійський план спрацює, сумніваються навіть у Державному департаменті США. Більше того, кажуть про це відкрито. Москва взяла на себе надто розмиті зобов'язання, сказав на слуханнях в Конгресі дипломат високого рангу, відповідальний за ситуацію в Сирії. Є угода між Туреччиною та Росією. Я читав її. У ній так багато пробілів. Стримано реагують і в НАТО. На прес-конференції перед початком зустрічі міністрів оборони країн Альянсу його генсек Єнс Столтенберг дипломатично заявив, мовляв, оцінювати домовленості Анкари та Москви щодо Сирії поки що зарано. І військові аналітики тепер довго розбиратимуться, а хто ж від цього виграв. Адже на перший погляд, втім лише на перший, задоволеними мають бути усі. Вдалося уникнути масштабного військового зіткнення. Туреччина виконала свій план і навіть не має тих разючих економічних санкцій, які обіцяв Дональд Трамп. Штати теж мають бути задоволеними, адже Трамп давно каже про необхідність скоротити присутність і піти із Сирії. Навіть Росія в пропагандистських цілях оголошує себе переможницею. І все зараз залежить від того, а наскільки спрацює цей план, в якому так багато пробілів, і наскільки стабільним буде новий стан речей. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Жахлива трагедія у Великій Британії. Там знайшли вантажівку з тілами 39 померлих. Поліція наразі встановлює всі деталі інциденту. Але вже очевидно, всі загиблі мігранти, які намагалися нелегально пробратися до країни. Про все докладніше. Світлана Чернецька.
У закритому металевому контейнері, без свіжого повітря, світла, туалету і в суцільному холоді. Подорож у цій вантажівці для 39 людей закінчилася трагічно. У кожного з них була сім'я, друзі, які, напевно, досі не знають, що їхній товариш чи родич загинув за таких жахливих обставин. О пів на другу ночі стало відомо, люди у вантажівці при смерті. Медики, які приїхали на місце, вже нічим не могли допомогти. Усі пасажири виявилися мертвими. Услід за швидкою прибула поліція. Наразі ми розуміємо, що цей автомобіль прямував з Болгарії і заїхав на територію Британії в суботу, 19 жовтня. Ми відкрили провадження за статтею вбивство. 25-річного водія з Північної Ірландії затримали за підозрою в скоєнні цього злочину. Правоохоронці зараз намагаються ідентифікувати тіла загиблих. Наразі відомо лише, що це 38 дорослих та один підліток. Сумнівів немає, усі вони нелегальні мігранти. Це підтверджує і маршрут вантажівки. Вона зробила величезний гак, щоб оминути пункти посилених перевірок на кордонах Дувру та Кале. І заїхала на британську землю через Ірландію, де можна уникнути додаткових оглядів. А це додало до маршруту принаймні ще один день. Звісно, для нас буде пріоритетом знайти всіх відповідальних за цю трагедію. Такий інцидент трапляється не вперше, і в нас є досвід боротьби з винуватцями. Ми доводимо справи до суду і конфісковуємо їхні кошти, щоб унеможливити подальші злочини. Ледь не щороку у Британії фіксують смерті мігрантів за схожих обставин. У 2000-му 58 мігрантів з Китаю задихнулися в кузові вантажівки на пункті пропуску в Дуврі. А 4 роки тому в Європі сталася ще більша трагедія. В Австрії у покинутому ваговозі знайшли тіла 71 нелегала. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Двоє людей стали жертвами повені на півночі Італії. Через сильні зливи рівень води у річці По, що перетинає країну із заходу на схід, піднявся на 3,5 метри. Ввалився один міст. Неподалік Генуї загинув таксист. Його машину змило з дороги. Ще один автомобіліст затонув у Турині. У багатьох районах перекриті дороги, не працюють школи. Є прибої в роботі залізниці. Кілька тисяч людей залишилися без світла. Негода вирує на заході Іспанії. Там одна людина загинула, ще двоє зникли безвісті. Через затяжні дощі влада почала перекривати дороги. Автівки буквально змивало водою. У великих містах регіону закривають метро та залізниці, щоб не затопило тунелі. Через стихію 25 тисяч будинків підтоплені. Більшість без струму. І про інші події у світі далі в короткому огляді. Двоє загиблих і понад 20 постраждалих. У Чилі автомобіль протаранив колону учасників антиурядових протестів. Інцидент стався цієї ночі в одному з міст провінції Концепсьйон. У поліції повідомили, винуватець наїзду був нетверезий. Його затримали. Влада Гонконгу відкликала законопроект про екстрадицію до материкового Китаю підозрюваних у кримінальних злочинах. Про це повідомив секретар з питань безпеки Гонконгу Джон Лі. Протести саме через цей документ тривають у регіоні від червня. Його противники вважали, що законопроект міг сприяти переданню китайському правосуддю дисидентів чи несправедливо переслідуваних. Наразі екстрадиція з Гонконгу можлива лише за угодами 1997 року. Арсенал зброї та велику партію наркотиків вилучили правоохоронці в столиці Мексики. 31 члена цього злочинного угрупування затримали. Вони і вказали схованку. На місці знайшли прикопані тунелі, які вели до нарколабораторії. Поліція вилучила понад 2 тонни марихуани, готівку та чималі запаси озброєння. У Франції чоловік забарикадувався в музеї і вигукував погрози. Інцидент стався в археологічному музеї місті Вар на півдні країни. Зі слів очевидців, чоловік кричав і писав на стінах арабською мовою. Наляканим відвідувачам вдалося вибратися на вулицю та викликати поліцію. Ніхто не постраждав. Чоловіка затримали. Правоохоронці з'ясовують, чи є порушник терористом. 9 євро 80 центів за квадратний метр. Сенат Берліна обмежив ціни на оренду житла у німецькій столиці і заборонив підвищувати їх протягом 5 років. Про законопроект, який спричинив безліч суперечок у Німеччині, розкаже Тетяна Логунова.
Революція на ринку орендованого житла чи спроба регулювати ціни в ручному режимі? Сенат Берліна ухвалив законопроект, який одні називають революційним кроком, а інші вважають небезпечним експериментом. Коаліція, до якої належать соціал-демократи, ліві та зелені, узгодила мораторій на підвищення цін на оренду житла. Діятиме він протягом 5 років і поширюватиметься на всю нерухомість, збудовану до 2014-го. Це значний крок уперед. Берлінці та берлінки, які винаймають нерухомість, тепер зможуть трохи перепочити. А ми використаємо цю 5-річну паузу для того, щоб звести нове, необхідне містові житло. Законопроект передбачає і граничну вартість орендованого помешкання. За квадратний метр власник відтепер зможе просити щонайбільше 9 євро 80 центів. Наші теперішні дії – це, звісно, втручання в ринкову економіку. Ми заходимо на нову юридичну територію. Але водночас не кожне таке втручання і регулювання цін автоматично означає побудову планової економіки, що нам уже закидають. Взяти під контроль ціни на оренду житла вимагали від політиків жителі німецької столиці. Влітку в Берліні пройшли масові акції протесту орендарів, розлючених постійним зростанням цін. Лунали навіть заклики провести відчуження житлового фонду. Тобто змусити фірми, у власності яких понад 3 тисячі квартир, продати нерухомість муніципальній владі, щоб далі вона здавала людям помешкання за доступними цінами. Тепер, після ухвалення законопроекту, розлючені вже самі власники нерухомості. Вони попереджають, ініціативи Сенату можуть призвести до занепаду житлового фонду міста. Ринок нерухомості втратить привабливість для інвесторів, а орендодавцям бракуватиме коштів на ремонт і модернізацію помешкань. Очікується, що законопроект набуде чинності наступного року, відразу після затвердження в Палаті депутатів Берліна, якщо, звісно, його не оскаржать у судах. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Підводний світ серед кам'яних джунглів. У центрі Сан-Паулу гурт художників розписав глухі стіни будинків. Тепер з них на місцевих жителів позирають фантастичні морські мешканці. Що означають ці мурали та чим? І ще цікава серія, знає Ольга Жудецька. Неймовірна велич, розмаїття океанського життя замість похмурих бетонних багатоповерхівок. Художники-монументалісти вкрили стіни спального кварталу в центрі Сан-Паулу гігантськими картинами із зображенням глибоководної фауни. Назва проекту – «Міський акваріум». Автори пишаються своїм витвором, який одразу вражає розмахом. Грандіозні масштаби проекту підкреслюють важливість збереження океанічної стихії та її мешканців. Ми вирішили додати барв і дещо оживити середмістя, де переважають будівлі із сірого бетону та сталі. Адже такі тьмяні кольори в повсякденні втомлюють людське око. Підводний світ у баченні вуличних митців у завершеному вигляді прикрасить стіни сан-паульських хмарочосів уже у 2020-му. Поки що уявити, як зміниться ця частина міста, можна завдяки лазерній проекції затемна або вдень за допомогою технології доповненої реальності. Окрім покращення естетичного вигляду міста та привернення уваги до екологічних проблем, автори зазіхають на новий світовий рекорд. Ми хочемо зробити міський акваріум найбільшим витвором вуличного мистецтва у світі. Перед вами 15 будівель, прилеглих одна до одної. Загальна площа замальованої поверхні – понад 10 тисяч квадратних метрів. Попереднє досягнення, яке увійшло до книги рекордів Гіннеса, теж належить бразилійцеві. До Олімпіади 2016 року в Ріо художник Едуардо Кобра створив мурал «Етноси». Його площа сягнула 3 тисяч квадратних метрів. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». У Данії врятували старовинний маяк. 120-річну вежу встановили на рейки і притягли вглиб суходолу. 25-метрова ліхтарня стояла на узбережжі і могла впасти в воду через ерозію ґрунту. Ця споруда дуже популярна серед туристів. Щороку подивитися на неї приїздить 250 000 відвідувачів. І на цю годину у нас все. Мої колеги вже готують випуск подробиць о 20-й, тож не пропустіть, а я прощаюсь з вами до завтра.